Пані Елла раніше працювала в медичній сфері, зараз голова ОСББ. Каже, мешканці до вакцинації ставляться по-різному, переважно через брак інформації. Проте сама планує зробити щеплення, тому й вирішила роз'яснювати необхідність імунізації сусідам. Во-первых, потому что дальше люди не будут болеть, уменьшается количество заболеваемых людей, риск будет меньше заразиться коронавирусом. А от пан Владислав саме прийшов вакцинуватися. Чоловік проходить інтернатуру, паралельно працює медбратом. Запевняє, зробити ін'єкцію вирішив без вагань, аби убезпечити і себе, і людей довкола. Таку профілактику радить навіть тим, хто вже перехворів на ковід. Вже дослідження зроблено, що наш імунітет він на 3-6 місяців, в залежності від імуноглобулінів, в залежності від тяжкості, від вірусної нагрузки. Потому рассчитывать на то, что один раз переболели и в следующий раз все обойдется так же, легче, сложнее, предугадать невозможно. Потому считаю, что вакцина – это самый контролируемый метод борьбы с этой пандемией. Фахівці нагадують, захворювання на коронавірус може проходити у важких формах. Тож імунізація – це насамперед спосіб полегшити перебіг хвороби у майбутньому. Сам препарат «Ковішилд», який вводять маріупольцям, виготовлений в Індії за ліцензією шведсько-британської фармацевтичної компанії «AstraZeneca». Третий этап сертификации, еще ни одна вакцина не прошла. Вот, но данная вакцина выбрана как одна из безопасных вакцин, которая прошла два этапа испытаний, которая доказала порядка 90% эффективности. На першому етапі вакцинують передусім медиків, які мають ризик захворіти на ковід. Проте стати в чергу на щеплення можуть всі охочі вже зараз – онлайн через платформу «Дія». Максим Грабовський, Артем Карабецький, телеканал «Донбас».